Ще минулого року у Смілі розпочали роботи щодо ремонту декількох бомбосховищ, що розташовані на території міста. В минулому році ми з вами виділили кошти на ремонт трьох бомбосховищ, які знаходяться на території міста. Перше – це бомбосховище, яке знаходиться за адресою вулиця Соборна 100, за будинком культури. На сьогоднішній день там завершуються ремонтні роботи. Друге бомбосховище на території нашої міської лікарні за адресою вулиця Героїв Холодної Яці 82. Продовжується робота. Третя адреса – це вулиця Тараса Шевченка, магазин «Ювілейний». Під будинком знаходиться там бомбосховище. На сьогоднішній день продовжуються роботи по ремонту даного укриття. Там робиться і освітлення, і поточний ремонт, скажімо так, стін і споруд. Робиться водопровід, каналізація, ми їх приводимо у відповідність для того, щоб вони у нас були готові не як тимчасові укриття, а дійсно бомбосховище. Тому до кінця цього року ми відремонтуємо дані бомбосховища, зокрема в різних мікрорайонах міста, для того, щоб у нас вони були готові. На черговому сесійному засіданні ще минулоріч йшла мова про прийняття на баланс виконавчого комітету ще декількох укриттів. Тепер наш дім банкрот, скільки є ліквідатор. Бомбосховища не можуть бути реалізовані, продані і все інше. Ми ті бомбосховища, які були перебували на балансі СКП «Наш дім», приймаємо до комунальної власності, на баланс виконавчого комітету, для того, щоб можна було використовувати кошти в подальшому для ремонту даного бомбосховища. Ну то ці ж бомбосховища, чи вони знаходяться у будинках? Житлових будинках. Справа в тому, що ще в 2000 році Шевченківська дистанція цивільних споруд Одеської залізниці передала по акту житлові багатоквартирні будинки. І в деяких будинках дійсно є бомбосховища, як вони тоді називалися. Однак визначити конкретно, хто власником у деяких спорудах, наразі неможливо, тому що Шевченківська дистанція не передавала нам окремо запасні споруди, вона передавала в цілому будинку. І цим рішенням визначається балансоутримувач, так як СКП «Наш дім» зараз знаходиться в стадії ліквідації, а все майно, в тому числі, яке знаходиться у нього на балансі, в тому числі захисні споруди, без будь-яких умов має прийняти міська рада і визначити конкретно балансоутримувача. Цим рішенням ми не приймаємо в комунальну власність, ми закріпляємо балансоутримувача конкретно, тому що укриття населення в межах територіальної громади належить виключно до повноважень органів місцевого самоврядування, які діють на території даної громади. Рішення про прийняття на баланс виконавчого комітету цих укриттів дасть змогу в них також здійснювати ремонтні роботи. Які йдуть по житловим будинкам, вони рахуються як укриття. Зокрема, от Трипільський 6, те, що ми говоримо про ОСББ, воно є там бомбосховище, воно в нормальному, скажімо так, прекрасному стані. Не тільки мешканцями наших цих житлових будинків, там залита витяжка, там розбоблена каналізація, там ще щось зроблено. Відновлення, зокрема, по Трипільській 6, по попереднім підрахункам, складає 700 тисяч гривень. Ну, якщо будуть у нас наявні кошти, будемо розглядати, виділяти кошти для ремонту цих укриттів і бомбосховищ. Фінансування ремонту укриттів та бомбосховищ за рахунок місцевого бюджету здійснюється відповідно до діючої програми функціонування та розвитку місцевої ланки цивільного захисту.